Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії ми відверто говоримо з директором обласної служби зайнятості Володимиром Підлісним. Вітаю вас, Володимир Ілліч, в нашій студії. Ну, питання, якщо у нас в студії директор служби зайнятості, то ми говоримо про ринок праці, про роботу, про можливості, які мають сьогодні жителі нашої області, зокрема. І все ж таки, Володимир Ілліч, охарактеризуйте, будь ласка, ситуацію, яка сьогодні в нас є на ринку праці. Всі ми розуміємо, що нелегка. Ну, нелегка ситуація, нелегко характеризувати її мені, тому що сьогодні в тренді в засобах масової інформації, в людській свідомості виїзд за кордон, цифри то 5, то 7, то 10, публікації в газетах, ось нещодавно кровотеча, матеріал в «Зеркалі тижня», таке соціологічне дослідження. Я не можу оминати цих речей, але хочу тільки нагадати, що ми передбачали таку ситуацію, такий відтік робочої сили, якісної робочої сили. Поїхали ж не шлепарі, поїхали не люди, які нічого, ну і такі є, які думають, що кошти, гроші падатимуть ні за що, тому що він є українець і він поїхав відтіля до Польщі. Це все глупості. Але ми передбачали цю ситуацію і ще в 2005 році впроваджували, в тому числі на вашій телекомпанії, реклама «Працюй на Сумщині, робота є». Пам'ятаєте, яка ну, легка іронія була за чим? Тому що то був прогноз. Ми перші в Україні провели соціологічне дослідження, коли у діток опитали в школах Сумської області, побачили, ну, по суті, це було трошки некоректно з нашого боку, але ми побачили, де їхні мами, де бабусі, де татки працюють. Ну, звичайно, тоді в тренді була Росія. А сьогодні поляці, я забираю всі ці наші речі. Мені неприємно це говорити, тому що відтік робочої сили, він перш за все вдаре по сім'ї, поїхав батько від дітей молодої дружини, не продовжую, і по роботодавцю, який з 99-го року з хитрецтвою годував цих людей мінімальною заробітною платою, мінімальним так званим прожитковим мінімум, який нібито достатній для нормального існування. Ну була ж велика брехня. І от ми зараз, а поляк відкрив двері, і ми всі масово, нога в ногу, в Європу. Тобто, що в нас є на ринку праці сьогодні? У нас сьогодні є на ринку праці усвідомлення роботодавця, що треба щось міняти. І ми ось на минулу п'ятницю, і я радий, що до цієї проблеми підступилася обласна адміністрація, яка підставила серйозне плече Сумському державному університету і нам в службі зайнятості. І все-таки ми розпочали, ось минулу п'ятницю з заступником голови очолював він цю групу, зібрали 47 кращих роботодавців Сумської області і мали спробу розпочати з ними говорити. Важко, але можна. Донести до роботодавця, що втрата робочої сили – це втрата бізнесу, навчання, перекваліфікація – це його майбутнє. Можливо. І сумські роботодавці, проявивши високу соціальну свідомість, коли ви приймали біженців, коли приймали на роботу і повертались учасники АТО, ми високосвідомі люди, але їм потрібен діалог з владою, вони хочуть, і ми це розпочали. Що ми маємо? Ми маємо 6400 середній рівень заробітної плати. Ми сьогодні маємо низку вакансій до 2000 в області. Але ж знову таке зарплата низькувата. Ну, 70% це мінімалка. І знову ми говоримо про у нас, на жаль, серед вакансій немає високо айтішників. От сьогодні ми домовились у п'ятницю ще раз з Сумським державним університетом з Анатолієм Васильовичем розпочати роботу по перенавчанню тих комп'ютерщиків, які є на провадити сучасні IT-технології, і яких роботодавці готові взяти. В нас сьогодні, ви представте собі, в Сумському міському центрі зайнятості 75 людей з вищою освітою. Глупость велика. Чому вони в центрі зайнятості? Тому що немає пропозиції. Тому що немає роботи, або тому що немає знань у цих людей, або немає достатньої кваліфікації, щоб бути з роботою. Тобто я, Олю, це я говорю, це може і гарно, що вища освіта. Ладно, ми відходимо від древніх времен. Але ж ми говоримо про те, що людина з вищою освітою
якби 5 років затративши на її здобуття, повинна ж мати ну, хоча б 15 тисяч заробітної плати, як я це собі представляю в Сумській області. Ну хоча б. От вони їдуть до Києва, і там їм дають 12, у нас 7 там 12. Тобто ці регіональні перекоси, вони залежать адже від роботодавця. Влада то що? Влада не є роботодавцем. Є роботодавцем конкретний керівник підприємства від ФОПу до підприємства. До великого підприємства. Володимир Ілліч, добре, ви сказали, що є до 2000 вакансій на ринку праці. А все ж таки, з якими показниками? Які сьогодні маєте показники? Скільки в нас людей потребує сьогодні допомоги вашої служби? Скільки людей шукає роботу сьогодні? І скільки шукає знайшло? Роботу 14 тисяч. А статистика, скільки знайшло? Олечка, я не встигну так. Давайте так. 14 тисяч людей шукає роботу. 14600. 2000 вакансій. 2000 вакансій, так. Тому, ну, це ж вакансії на дату. От дивись, ми говоримо, що на 1.01.18 року на обліку у нас звернулось, шукали роботу 43 тисячі людей. За минулий рік. Не на дату, а за звітний, за той період, який, якщо говорити, 43 тисячі людей, досить багато. Із них, от ви будете дивуватись, ми 20 тисяч працевлаштували. Спокійно. Що сьогодні у попиті? У попиті щезаючий, і от ми... якби пульс держали із роботодавцями, з керівниками підприємств, електромонтери, продавці ж не красти і стояти на ногах 10 годин, не забувайте, водії не пити, охорона, всі хочуть зберегти своє майно, і низка та, педагоги, медсестри. Це ті спеціальності, які сьогодні потребує роботодавець. Реально, я за медсестри, я сам дещо здивований був. Ми говоримо про людей, які шукали, людей, які знайшли. Останнім часом в нашій державі у всіх сферах говорять про реформування, про реформу. Чи є реформа в службі зайнятості? Є. І як довго вона триває і триватиме? Є реформа в службі зайнятості, триває вона довго, тому що ми шукаємо ті формати, які би не були формальними. Формат, який би був результативний. Знаєте, до чого дійшли? До стандартів. Скорочення людей, забирання з центрів зайнятості, перетворення їх із центрів зайнятості, філії Сумського обласного центру зайнятості. Тобто це структуризація інша. Але ми зараз дві широкі колії, які здійснимо у 2018 році, це все-таки впровадимо більш жорсткий індивідуальний підхід до людей у допомозі їм з роботою. Ми хочемо побачити все-таки глибину душі людської, щоб допомогти їй. Десь помилились. І друга колія – це йдемо в школи, є спільний лист Міністерства освіти. Профорієнтаційна робота. Хочете стати якісною сервісною однозначно службою? Однозначно. Скоротивши кількість людей. Що таке сучасна сервісна служба? Це те, що, Оля, я найнятий державою, щоб вам допомогти. І всі ваші капризи я повинен реалізувати своєю діяльністю. Які нові сервіси ви вже зуміли впровадити на користь своїх клієнтів? Ми сьогодні, ну, розумієте, ми все-таки посередники між тими, які шукають роботу, і роботодавцями. Низка і фоторезюме, і надсилання по мережам роботодавцям, і стажування на цьому підприємстві. І все робимо для того, і низка всього такого, на перший погляд, дрібничного, але дуже важливо, щоб людина закріпилась на тому робочому місці. Адже ми розуміємо, що людина, яка 6 місяців не ходить на роботу, вона втрачає багато навичок у своєму режимі робочого дня. Лінця появляється, вона втрачає спілкування в трудовому колективі. Тобто є низка такого негативу, який то важко тоді додати. Ми допомагаємо в цьому. Тим більше, що ось на весні ми очікуємо серйозні зміни закону про зайнятість, де наші оці наміри у допомозі людей працевлаштування, ми хочемо бути монополістами на ринку праці і будемо реально працювати з роботодавцями з метою отримання одних всіх, без виключення, вакантних посад, підбирати експертну роботу по можливостях людей, тестування, все інше, на можливість працювати на цій чи іншій посаді. Навіть впроваджувати будемо дуальну освіту, щоб максимально прив'язати
пошукача роботи на стажування прямо на робочому місці, закріпляємо, будемо платити майстру, будемо платити тому людині, яка його навчатиме, щоб він був з роботою. Ну, ми з вами вже торкнулися теми профорієнтаційної роботи, да? Все ж таки, частково. І зараз говорять про запуск профорієнтаційної платформи. Що це взагалі таке? Наскільки важливо це для старшокласників, випускників шкіл? Що зміниться? Давайте я не буду розповідати, що ми там класи робимо, що зміниться? Ми йдемо до діток, поки що восьмикласників. До інших вже пізно, до 10-го. Ну, я думаю, що реально пізно. Ми йдемо до школи, до батьків і до діток з інструментом своїм. Тести, картинки, кіно, механізми, книжки, ну що ще, інструктажі, психологи. З якою метою? Розпізнати в дитині здібності, схильність до професії, підказати їй батькам напрям їхнього руху. До якої професії? Цікаво. Правда цікаво? Цікаво. І я навіть скажу вам по секрету, що я у розмові із в Міністерстві соціальної політики, в Державній службі зайнятості запропонував Сумську область як експериментальну з цього питання, тому що мені так хочеться допомогти нашим школярам не всім бути педагогами, не всім інженерам, не всім зоотехніками, не всім агрономами, а все-таки талант дитині відкрити. Да. От і працюю на Сумщині, робота є. Коли запрацює така? Ми із 1 березня починаємо вчити своїх. Відвідати всі школи і спробувати з ними домовитися, заключити договір, щоб вони нас туди пустили, до дітей. Ми матимемо сертифікати до того часу на таку роботу. У нас є в штаті профорієнтатори. Ну, їх треба теж вчити, тому що вони трошки не в ту степ їдуть. А ви представляєте, як у нас? От наші глядачі хай подумають, як вони вибрали свою професію, яким вони стали і завдячі кому. Скажуть батькам раз. Дивився на сусіда, на космонавта, на Гагаріна, хто старших, хто ще. Цих можна зорієнтувати, ну, тих 5-й клас, 8-й клас, ще можна якось спрямувати. А чи можна перепрофілювати, зробити якийсь певний профіль для безробітного, для людини? Я маю на увазі, щоб ви зараз нам трошки розказали, що таке кейс-менеджмент у роботі саме Ми ж зараз скільки проєктів, траншів маємо, не ми конкретно, а ну, і Державна служба зайнятості, Міністерство соціальної політики. І ті, хто платить гроші, ті називаються по-своєму. Це індивідуальний той же підхід до кожного безробітного, ага, про який я говорю. Не потрібно його ускладнювати. Ну, ми спеціалісти запозичувати англійські слова, тоді не знати, що воно таке, а я говорю, індивідуальний, персональний підхід до кожного. Те ж саме тестування, да, те ж саме виявлення здібностей, і куди направити людину працювати. Ми вже говорили про те, що сьогодні затребувано на ринку праці, а мене цікавить питання, от ваш Центр професійно-технічної освіти готує тих фахівців, яких сьогодні потребує ринок праці? Ось ми ж якраз його і створили для того, щоб готувати. І ми, я вам скажу, становимося монополістами у декількох, от ми сьогодні монополісти в підготовці до 730 котелень Сумської області, опалювальників котлів цих. Ніхто більше не готує? Ні. Ми просто забралися під себе. Тому що ми знаємо про їх 100% працевлаштування. І от представте, 2800, 4 зміни. 2800 людей у нас з роботою. Прекрасно. Зараз ми закриваємо потреби ринку у продавцях продовольчих, непродовольчих товарів. Текучість кадрів огромна. І саме просте, що можна зробити, це стати на прилавок. На думку багатьох безробітних. А воно виявляється самим складним. Ми зараз закриваємо і становимося сумським Тайванем. Швачок, відбою немає відбою від роботодавців у підготовці, суми шиють. Я це вже тепер перший раз, до речі, говорю відверто. Суми сьогодні шиють. Де тільки є, я тільки зараз дві групи. Дві групи – це 60 людей, які тільки повинні задовільнити. Ну, тут є яка біда. Дівчина чи жіночка навчилась шити, це таке криша над головою є. Не капає за комір. І хай і невисокої заробітної плати, але робота сидя, ну, скажімо, це не
Це жіноча робота і в приміщенні. Да, будівництво. Так. І, а в нас же проблема жіночого безробіття, ну вона вкрай кричить. А Володимирович, добре, от ви говорите, швачки. Ми готуємо, ми там стаємо монополістами, але багато спеціальностей, таких саме, як готує ваш Центр професійної технічної освіти, готують в системі профтехосвіти. Нічого, так, повторів немає ніяких. Немає. Що ж вони готують 3 роки, а я 3 місяці? Порівняйте, ви будете чекати 3 роки? За 3 місяці ми видаємо людину, яка сидить за швейною машинкою, не Зінгер, а Подольськ, чи не Подольськ, тобто а Харків. Тобто якість освіти однакова? Не швидкість, роботодавець, ні, я хочу сьогодні. А ПТУ через 3 роки. Я соціальну роль ПТУ, ми її ще не усвідомили. Не дай Бог, ми розвалимо цю галузь, нам буде біда. Діти безприв'язні будуть, ми після воєнні роки повернемось. Гуртожитки, майстри, вихователі, люди добрі. Дуже чутлива галузь, дуже чутлива. І наше майбутнє, тоді що? На вашу думку, які рішення і на якому рівні слід прийняти, аби оцю ситуацію дещо згладити, тому що вона загострюється кожного дня? Ситуацію безробіття згладити можна тільки заробітною платою. Людина готова терпіти навіть побутові умови, не складні на підприємстві, але вона за гроші буде працювати. Ніхто нікуди не поїде, повірте. У цих міграційних процесах на роботу дуже багато шлейфу, як у ліках пишуть, протипоказань. Сім'я, молода дівчина, чоловік. Ві хто знаде, ці проблеми з коштами, проблема загалом відсутності, як правило, матері або батька біля дітей. Я інша ситуація з колосяками. Я впевнений в тому, що якщо роботодавець сьогодні дасть сумчанам більше грошей, вони нікуди не поїдуть. Я дуже хотів би, щоб от 1 лютого сьогоднішнього стало якоюсь відправною точкою все-таки боротьби, щоб мене роботодавці послухали. Ми відвернули цю біду, відвернули біду некваліфікованої робочої сили. А некваліфікована робота – це травматизм, це неякісна робота, це проблема самого ж роботодавця. І все-таки якось щедріше стали і бережливіше, щедріше до виплати заробітних плат бережливіше до збереження людського потенціалу Сумщини. Це вкрай потрібно всім нам. Ми вам дякуємо за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що в студії телеканалу АТВ був директор обласної служби зайнятості Володимир Підлісний. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.